Національній поліції України рік. Обласні урочистості з цієї нагоди відбуваються при заповненій залі. Начальник головного управління Нацполіції Хмельниччини починає з лірики. Не розчаровуйся в Україні і зрозумій її печаль. Насправді, ідея перейменувати міліцію у поліцію була і два десятиліття тому, одразу після здобуття Україною незалежності. От тільки тоді, у 90-х роках, боялися невдалих асоціацій. Так нині вважає перший заступник міністра внутрішніх справ держави Андрій Василишин. Йшов час, що люди не забули Велику Вітчизняну війну і пам'ятали, що таке була тоді поліція. Зараз зовсім інша поліція, зовсім інші порядки. Інші порядки почалися з люстрації. Минулоріч запрошення працювати далі у поліції не отримало 400 правоохоронців Хмельниччини. І це був лише перший етап очищення. Другим кроком це був процес переатестації. Хмельницька область була в першій трійці областей, які пройшли переатестацію. Переатестацію не пройшло також 300 чоловік, працівників міліції. Після процесу переатестації ми отримали постійні штати, структуру, і сьогодні вже в нас є штати і чітко визначена структура. Особливо у Нацполіції Хмельниччини нині пишаються новим підрозділом – корпусом оперативно-раптової дії «КОРД». У правоохоронну структуру області також увійшли, зокрема, управління захисту економіки, протидії кібер- та наркозлочинності, а ще патрульна поліція у Хмельницькому. Водночас серед проблем – недоукомплектування більше як на 20% груп оперативного реагування. Відтак, поліція досі інколи не здатна прибути на місце правопорушення швидко. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.